Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятні меморіали, присвячені 40-й авіаційній дивізії. Даний пам'ятник меморіал знаходиться у селі Блочинці Білоцерківського району. Він знаходиться біля пам'ятника 41-й стрілковій дивізії. Він присвячений підполковнику Коханському Володимиру Михайловичу та старшому лейтенанту Пасульки Роману Сергійовичу. Цей пам'ятник урочисто відкрили 7 листопада цього року. На пам'ятнику ми бачимо фото Романа та Володимира, їхні фіо, ким вони служили, який героїчний подвиг вони зробили та які награди отримали посмертно. Найцікавіше, що мені тут сподобалось, що 40-та бригада тактичної авіації має назву «Київський привид». Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та... Писки.